Ольга Купріян. Квіти пані Биби. Щоранку пані Биба вставала вдосвіта, щоб побачити, як прокидаються її квіти. Кожна була особлива. Деякі розпускалися на світанку, розкривали свої пелюстки назустріч сонцю, ніби вітаючись із ним. «Доброго ранку!» – казала Биба кожній квітці. Пані Биба була маленькою літньою бобрихою. Усе своє життя вона будувала греблі, а тепер на пенсії нарешті робила те, про що мріяла. Пані Биба вирощувала квіти. Квіти тріпотіли на вітрі, лоскотали її вуса, і стара бобриха всміхалася. Биба облаштувала собі хатку на острові посеред водосховища. З берега було видно різнокольорові клаптики клумб. Можливо, хтось із людей і замислювався про те, що там за дивовижа. Але досі ніхто не запливав аж так далеко. Бобриха почувалася в безпеці. Її хатка надійно захищена, вхід глибоко під водою, навколо суцільна вода. Про пані Бибу казали різне. Вона дуже дивна, відбобрювата. Вона точно вирощує щось небезпечне. Треба це припинити. Вона ніколи не вітається. Утім, пані Биба не зважала на те, що думають про неї інші бобри. Зрідка вона перепливала річку, щоб знайти в лісі нові квіти. Так вона роздобула для свого садка гвоздики, іриси та ромашки. Один старий пес часом постачав їй квіти з людських садів. Троянди, гладіолуси, айстри, барвінок та окрасу її саду – майже непомітні матіоли. Пес запевняв, що це дивовижні квіти, хоча на вигляд вони були абсолютно ніякі. Вона б нізащо не звернула на них уваги, якби не запах. О, як пахли матіоли літніми вечорами! Але одного ранку сталося дещо страшне. Биба прокинулася вдосвіта, як завжди. Зробила звичний ранковий обхід усіх своїх квітів. «Бобро?» Биба замовкла на півслові. «Що це?» Ясно-зелене листя хости ще вчора було свіже й здорове, а сьогодні все помережене дірочками. Биба нахилилася над рослиною та обережно підняла листок. Усе листя було обліплене слимаками. Тоді вона обійшла весь сад. Усі квіти над'їли слимаки. Биба розгнівалася. Вона знайшла в садку банку з кришкою. Тоді обійшла всі рослини, познімала з них слимаків і поклала їх у банку. «І що з вами робити?» – в задумі пробурмотіла вона. Слимаки мовчали. Тоді Биба вирішила їх позбутися. «Прощайтеся з життям», – сказала вона. «Іду вас топити». «Не вбивай нас», – несподівано озвався один слимак. «Ми тобі в пригоді станемо». Биба подивилася на слимака з недовірою. Маленький слизький молюск – не викликав у неї симпатії. Слимак скористався паузою і продовжив. «Ну...» Він трохи пововтузився на місці, щось обмірковуючи. «Ти не можеш просто так нас утопити. Це дуже жорстоко». «Ти не можеш так із нами вчинити!» Пропищало з банки тоненьким голосочком. «У душі ти добра!» Бобриха замислилася, почухала бороду, присіла на пеньок біля банки. «Отож, ви розмовляєте», – сказала вона. «То що мені з вами робити? Ви нищите мої квіти?»
Така наша природа, відповів перший слимак. Ось ти нищиш дерева. Я будую з них греблі, заперечила бобриха. А ще я їх їм. Отож, підтвердив слимак. Биба зітхнула. Її квіти були зіпсовані. Листя висіло, мов не живе. Треба будь-що позбутися слимаків. Гаразд, я не буду вас топити, але ви мусите забратися з острова, сказала Биба. На березі є багато всяких рослин, нічиїх. Чудово, погодився слимак. Організуй нам корабель. Ми ніколи не плавали на кораблі. Того ж дня Биба знайшла папір і наробила паперових корабликів. Вийшли їх 12. Потім Биба розсадила слимаків на кораблі та пустила їх на воду. Слимаки махали їй на прощання. Биба полегшено видихнула. Наступного ранку вона встала в напрочуд гарному настрої. Уночі їй наснилася нова пісенька. Прощавайте, слимаки, прощавайте навіки, любі мої квіточки, заростайте дірочки. Наспівуючи, вона випила кави і подибала на ранковий обхід. Доброго ранку, І що вона побачила? На листі знову сиділи слимаки. Ви ж попливли геть, вигукнула бобриха. Ми повернулися. Нам тут подобається, сказав слимак. Я вас закатруплю, пригрозила Биба. Давай домовимося, запропонував слимак. Ми будемо їсти тільки ось ці кущики хвости. Розумієш, вони дуже смачні. Решту не чіпаємо, живімо в мирі, добре? Биба розгнівалася. Хіба не ясно, кожна квітка була її улюблена. Вона мовчки зібрала всіх слимаків у банку і закрила кришкою. У кришці були отвори, через які в банку надходило повітря. Глибоко в душі Биба все ж була доброю бобрихою. «Що мені з вами робити? Ви не можете залишатися тут. Віднеси нас у ліс. Там свіже повітря. Нам дуже корисно дихати свіжим повітрям». Биба так і зробила. Банку вона поклала в торбину, а торбину прив'язала до спини. Так Биба перепливла річку і залишила слимаків просто на березі. «Аго, кришку відкрий!» Почулося з банки і невдоволено загуділо. Биба відкрила кришку та швиденько попливла на свій острів. Увечері вона бажала квіточкам боброї ночі і не побачила жодного слимака. Яка радість! Однак на ранок... Саме так, слимаки сиділи на своїх місцях. Наступні дні Биба щоранку збирала їх у банку і відвозила на інший берег. Проте вони щоразу поверталися. «Одного не можу зрозуміти», – сказала вона якось слимакам. «Ви ті самі слимаки чи щоразу інші?» «Ми й самі не знаємо», – чесно відповіли слимаки. «Якась невидима сила штовхає нас до твоїх квітів, і нема на то ради. Ми нічого не можемо з собою зробити. У тебе дуже, дуже красиві квіти». «І смачні», – тихо долинуло з банки. «І сама ти дуже добра», – швидко додав перший слимак. «Ти досі нас не закатрупила, хоча обіцяла». Биба зворушилася. Досі ніхто не вважав її доброю. І ніхто чомусь не хвалив її квітів. А вже ж Биба знала, що вони прекрасні, незрівнянні, неймовірні, чарівні, розкішні. Але ж ніхто, крім неї, того не знав. Бобриха на мить завагалася. Можливо, їй варто залишити слимаків. Зрештою, приємно, коли хтось цінує твою працю. Хай навіть він її їсть.
І тоді вона глянула на слимаків. Цілий тиждень щоранку вона збирала їх повну банку, а наступного дня слимаки знову з'являлися, мов би ні звідки. Ні, вона не зможе їх прогодувати. Вона мусить рятувати свою бідолашну хосту. У голові в неї промайнула ідея. І Биба стримала посмішку. «Мушу з вами погодитися», – сказала Бобриха. «Квіти в мене справді прекрасні і смачні», – затнулася вона. «Однак ви не уявляєте, які смачні квіти поза островом, і як їх багато. Якщо ви залишитеся тут, то рано чи пізно з'їсте всі рослини і помрете з голоду. У мене небагато квітів на таку компанію. Як бобра-бобриха, я не можу приректи вас на голодну смерть». У банці загуділо. Тоді один слимак висунувся з натовпу і заговорив. «Добре, ми згодні виїхати, якщо ти знайдеш повітряну кулю. Ми завжди мріяли політати». Биба зраділа. У її коморі якраз була одна старенька повітряна куля. Вона ніколи на ній не літала, але в кожної порядної господині має бути в коморі, бодай, щось для польоту. Про всяк випадок. У той самий день вона швиденько полагодила повітряну кулю. В одному місці довелося накласти латку, бо миші трохи поїли тканину. Биба погодувала слимаків, облаштувала кулю, посадила слимаків у кошик, а тоді зрозуміла, що комусь треба роздмухувати вогонь, щоб куля летіла. Однак це не може бути Биба, адже вона боїться висоти. Трошки подумавши, Биба написала повідомлення псові. «Дорогий песе, чи хотів би ти безплатно покататися на повітряній кулі? Треба терміново доставити пасажирів у село», – написала Бобриха і, трохи подумавши, додала. «І в жодному разі не забирати їх назад». Про всяк випадок останнє речення Биба підкреслила. Пес приплив одразу. Виявилося, що він завжди мріяв політати на повітряній кулі. Але це було страшенно дорого, тож пес не міг собі дозволити таких витрат. Пес уважно прочитав інструкцію до повітряної кулі, а тоді ще раз і ще раз для закріплення матеріалу. Перевірив справність мотузок, а тоді сів у кошик. Кошик виглядав надійно. Пес виглядав задоволено. Биба поставила банку зі слимаками в кошик і наказала виставити її в найкрасивішому саду, який пес тільки бачив у житті. У банці помітно пожвавилося життя. Слимаки товклися, вилазили одне одному на голови, щоб хоча б щось побачити. Пес узяв банку в лапи, слимаки виглядали щасливими. «Дивіться, не потовчіться там, у банці», – сказала на прощання Биба і помахала лапою. На очах у неї виступили сльози. «Дякуємо тобі, Бибо!» – кричали хором слимаки. «Ти здійснила нашу мрію! Ми до віку будемо тобі вдячні! Обіцяємо ніколи не повертатися у твій садок!» Биба остаточно зворушилася. І перш ніж встигла подумати, прокричала в небо: «Заїжджайте в гості!»